розпочати навігацію на наших трьох портах Великої Одеси, так званих. Це Чорноморськ, Одеса та Південний порт. Перш за все, на них покладені гарантії, що вони не атакують і буде визначений коридор, по якому будуть рухатись сюди. Це зафіксовано буде в наших домовленостях з ООН і в домовленостях ООН з Російською Федерацією, що в цьому коридорі не будуть, до нього не будуть наближатися, там не зафіксовано відстань, ні жоден російський корабель, що жоден російський літак не буде наближатися до цього коридору. Що стосується огляду в районі Босфору, так, буде створена спільна група, до неї будуть входити представники ООН, України, Туреччини і Російської Федерації. Нам це важливо, тому що, перш за все, і для нас це теж важливо, тому що ми не хочемо, щоб є ризик, що щоб ніяке судно з ніяким неочікуваним вантажем не прибуло саме до наших портів так само. Тому ми будемо теж це оглядати і будемо дивитися, що там відбувається. Нарешті є шанс знизити гостроту продовольчої кризи, яку спровокувала Росія. Є шанс не допустити глобальної катастрофи, голоду, який міг призвести до політичного хаосу в багатьох країнах світу, в тому числі в країнах, які нам допомагають.